Увага! Розіграш подарунків до Дня пасічника. Ви можете виграти натягувач дроту вартістю 2600 гривень та електричні ножі вартістю 1440 гривень та 1310. Що треба зробити? З 25 липня до 19 серпня включно до 11 години 30 хвилин зробити покупку від 1000 гривень одним чеком в магазині «Коло меду», який знаходиться в Черкасах за адресою вулиця Одеська, 8. Більше чеків – більше шансів! Пасічний кооператив «Павік» вітає вас з Міжнародним днем пасічника!